Крим – це особлива тема для мене. Моя культура, вона настільки багата, вона настільки насичена, і хотілося розкривати ще ширше саме цю тему. Філософія бренду – це підкреслювати унікальність кожної людини. Мені здається, рідкість, коли поєднують декілька культур. Мабуть, перші такі роботи – це були сорочка-вишиванка. Ми створили оксамитовий пояс, він ручної роботи, і там камінці, воно вручну кріпилися майстринями. Ми взяли герб України, і ми вручну викладали каміння герб, і він дуже такий вишуканий, красивий і водночас патріотичний вийшов. Для мене кожен виріб, це, знаєте, от як це щось особливе, це як дитина. Все, що створюється, воно створюється моєю рукою. Це дійсно дуже кропітлива робота. Але коли ти чуєш відгуки, якось так одразу стає всередині тепло, що ми потрапили в саме серце.